Вітаємо усіх глядачів 12-го каналу з Новим роком та різдвяними святами. Усі вихованці, співаночка шоу приєднуються до усіх вітань, які прозвучали, тому що ми хочемо, щоб рік 2022 був ще кращим, ще успішнішим, щоб ми нарешті зняли наші маски, щоб наші діти могли займатися вокалом не онлайн, а вживу, щоб таланти розцвітали, щоб наше майбутнє, наші діти завжди нас радували, завжди наповнювали ми тими прекрасними моментами, які дарує нам батьківство. А для нашої України, звичайно, ми зичимо миру, звичайно, зичимо, щоб була фінансова стабільність, щоб ми могли прославляти Україну за кордоном і нести українську пісню усім українцям світу. З новим 2022 роком вас! Ууу!